Дзвонимир Орос уж 15 років садзі капусту на велько і гварює, що потераз іще не дожив такий чудний рок. Урожай подлий, а заробку єст. Тот рок за продавателя капусти по ціні добрі, але по урожаю слабі. Зато вже, не знаю, це було, суша була, озабашки тривало, зато то нігде так не було, його за 15 років, коли садзім, нігде не було, да три одрежем, три охавим на полю. Будзе це мати заробку з оглядом, що це урожай подлий, а ціни таку зліпші, то буде... Того року, гей. Будзе? Будзе, капуста 78 шинярі зараз. Була, почала з... Почала сам з 14, з 50, 60, 70, то стало почало, як да повім, росла, за то, що не було, нет капусти, а не на п'яцу нет капусти. Кеду одним крачасу нет капусти, на п'яцу, так і були ми 15 приколиці, ми були, а зараз нет, одна приколиця нет. Значить, да, хто приїхав на купці, чисто приїхав там на комбію, або це я знам, але на приколиці нет. Орос в предходних роках садзил 2-2,5 гольти капусти і подмірював купцу Керестури, Бачкин Гражцу і Бачкин Брестовцу, але откеди нашов стаємну роботу, мушав зменшати поверхності і поодбивав до єдні муштері. Я на остатку положив тут і пол гольта лімпре Керестур, але думав, Керестур ще мені кваші, кваші ще, але не так, не баш. Але за Керестур дамам тасом, я все так положив, да. А ходзіся на пиво, чи вам приходить додому? Головно, приходжу додому і ходжу на п'ять суботу. Я бачки грачі ненормально ми вола зараз. Носим там місто. Ношиться і там. А носим. Носим на комбію, несем, напишем ще повний комбі, уж не знам, чи седмий, восьмий, десятий. Не знам, ніхто уж все велі однесло бас. І ще волаю. А з оглядом, вже мало маце, значить не буде цим зашитським муштері? Ха, верим, що не буде, бо до іще їзда, які 7 дні їзді, то і то готове буде. За 7 днів? За 7 днів буде готове, значить нешка 17, значить тут до 25-го буде, наприклад, 25-го буде готове. То од Рокшицьким, хтори самі продавали свою капусту, можливі деякі заробок. Між тим, тоті, цою продавали на купцям, хтори все оцінюють за ціну, буду на позитивній нулі.